Жителька села Гожули Марина Маслій 20 років працювала кухаркою. Останні півроку – у полтавському ресторані. Через карантин, каже, місяць не отримувала зарплату, а тиждень тому вирішила звільнитися. Нам пояснили причину затримки заробітної плати. Дуже вплинув локдаун вихідного дня, тому відвідування закладу знизилося на 50%. Я не думала звертатися до центру зайнятості, але буду, бо дзвонила за всіма номерами, що маю. Деякі мені відмовили через вік, у деяких зарплата виплачується нерегулярно. За час карантину до обласного центру зайнятості у пошуках роботи звернулося понад 32 тисячі людей. Це майже на 10 тисяч більше, ніж торік, каже директорка установи Катерина Клавдієва. Найбільше звернень відбулося в Кременчуці, Полтава, Горішні Плавні, Лубни, Миргород. Велике звернення відбулося із сфери послуг, тому що, як би там не було, змінилися пріоритети витрачання коштів. Це в свідомості, це у всьому світі відбувається і у нас. І тому відбулося певне скорочення в торгівлі, громадському харчуванні, в сфері послуг. А вакансій у період карантину зменшилося майже удвічі – від 57 тисяч до 28, каже Катерина Клавдієва. Але якість вакансій набагато краще. Середня заробітна плата на вакансію збільшилася на 1200 гривень. Була середня заробітна плата 5970, зараз стала 7117. За інформацією Катерини Клавдієвої, на Полтавщині від січня до листопада 2020 року роботу знайшли понад 20 тисяч людей. Це приблизно стільки ж, як торік. Анастасія Потапенко, Павло Лопатюк, новини на Суспільному, Полтава.